На другому місці – квитки на культурні заходи, на залізничний та авіатранспорт, а закриває перелік спорт. У фітнес-клубах і тренажерних залах українці витратили майже 150 мільйонів гривень. До кінця січня вакцинованим громадянам, які старші 60 років, дозволять придбати за ковідну 1000 ліки. Окреме заохочення готують для вакцинованих дітей. Сумчани теж витрачають кошти за вакцинацію. Ми з чоловіком вчора купили білети на «Чорний квадрат» на 22 число, в мене день народження. На дитячу літературу, на нову літературу, ту, яку я читаю вже 4 роки. Так що так, на подарунки, на Новий рік своїм, там, я не знаю, колежанкам. Поки ще ні на що. А планує? Так. Да. Театр, кіно. У мене інтернатура в Харкові, тому я їжджу на поїзді в Харків. Суми Харків. На неї 1000 потрачу на поїзд. На що плануєте витратити 1000 за вакцинацію? Ой, я не знаю даже. Тому що ми такий возраст, що театри, кіно я не хожу. На лікарство мені не можна, бо мені нема 60. Я даже не знаю. Книжки я не читаю, бо все в інтернеті подивила, де все. Ну, почали вже витрачати, купили трішки книжок, плануємо сходити в кіно, але більше варіантів там і небагато. Уже потратив на білет з Києва на Суми, їздив на Київ. Ну і, можливо, що опять поїду на Київ, тому на білет. Може бути, в кільтеат скажу. Ну і книжку люблю читати, може книжку куплю. Дякуємо.